Згадаємо їх імена. Солдат Хлопонін Володимир Олександрович, 1972 року народження, призваний 7 березня 2023 року до роти охорони Полтавського об'єднаного міського центру комплектування та соціальної підтримки на посаду стрілець роти охорони. 7 травня переведений до військової частини А-40-07 на посаду номер обслуги мінометного розрахунку, мінометного взводу, мінометної батареї механізованого батальйону. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 7 липня 2023 року внаслідок штурмових дій з боку противника поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль мами, дружини, доньки, рідних і близьких. Солдат Шепелєв Олег Михайлович, 1967 року народження. З початком повномасштабного вторгнення 15 квітня 2022 року призваний Полтавським об'єднаним міським центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-1302 на посаду солдат резерву 2-ї запасної роти. Виконуючи свій військовий обов'язок, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув 8 липня 2023 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Орлівщина Дніпропетровської області.